Як би наша влада не намагалася приструнити колекторів, вони все одно продовжують свої чорні справи. Поки що навіть спеціальні закони реєстр, на жаль, не завжди зупиняють нахабних здирників. Далі розслідування про реалії чорного ринку нелегальних вибувачів боргів. І експеримент, за яку суму вони погодяться перетворити ваше життя на пекло. А також найголовніше – унікальні поради колишнього колектора. Як все ж вибратися із боргової ями? Киянка Ірина Баглей у відчаї. З липня місяця по сьогоднішній день я не за своєю виною живу в аду. Моя родичка отримала кредит. Карантин, втрата роботи, хвороба. Вона змушена була це зробити. Підступні кредитори обклали родичку пані Ірини непосильними відсотками. Вона взяла десь 60-70 тисяч, за 25 тисяч вона заплатила, на сьогоднішній день вона винна 80. Ну це така математика. Вона в мене в голові не вкладається. Я намагалась перерахувати ті відсотки, в мене виходило там за 20 тисяч річних. Такий шалений борг жінка віддати не змогла. А тому з часом колектори від неї відчепилися і раптом переключилися на Ірину Миколаївну. Чому? Відповідь вас шокує. Вони отримали податкових органів інформацію щодо моєї зарплати і прислали мені на Viber повідомлення. Шановна Ірина Миколаївна, у вас дуже добра зарплата. Погасіть заборгованість. І роздруківку моєї заробітної платні. З ідентифікаційним кодом мого, моїм чоловіком, місце роботи. Ну і заробітна плата поквартально. І це тільки податкові органи. Більше ніхто. Нацбанк, який і контролює кредиторів, розібрався. Ані боржником, ані поручителем кредиту своєї родички пані Ірина не є. Це їх не зупинило. Далі почався ад. Та кількість дзвінків, котра надходила на мій телефон, на телефон мого чоловіка, на телефон мого батька, брата і інших родичів, вона не давала не те, що працювати, вона жити не давала. Через кожні 10-15 хвилин пішов дзвінок. Я наголошую, кредитів ми не брали. А далі почалися уже відверті погрози. Ми знаємо, на якій машині ви їздите. Навіть номер машини назначили. Ми знаємо, де ви живете. І трапляються інколи аварії. Серйозно, так і сказали? Так, класно, да? Телефонує мій директор. Каже, Ірина Миколаївна, а з вами все добре? Да ні, зі мною все добре. Сказав, що на вокзалі знайшли ваш обгорілий труп. Біля нього мій паспорт, серія, номер, місце реєстрації, ну все перелічено. Ідіть, приїдьте на опізнання мене. І так було. Ну, 4 чи 5 дзвінків від моїх рідних і знайомих. Поліція таким криміналом займатися не хоче. Працівник поліції каже, а що ви хочете? У нас таких заяв кожен день по 100 штук. От приймала відповідь, що ми взагалі не вбачаємо тут кримінального провадження, тут цивільно-правові відносини, тобто погрози, шантаж, вимагання. Це цивільно-правові відносини, з'ясовується. Невже для кредиторів немає нічого святого? Віктор Попович раніше і сам вибивав борги. Брудні методи колекторів настільки шокували, що нині навпаки допомагає боротися зі свавіллям. А хто цей борг буде закривати, для колектора немає жодної різниці. Якщо ти маєш якесь відношення до людини, яка брала кредит, 100% вам будуть телефонувати і запитувати, чому він не повертає кредит і не маєте відповідь, чи ви бажання повернути цю позику за вашого родича. І якщо якась третя особа, колектор зрозуміє, що на неї можна давити, він буде давити на неї до тих пір, поки повністю не закриє борг. Віктор розкриває сенсацію. Колектори знають про вас навіть більше, ніж ви самі. Номер паспорту, її всі дані, ідентифікаційний код, місце народження, проживання. Тут відкриваємо усі доходи. Марка автомобіля, номер кузова. Все це можна використовувати для тиску на боржника. Люди, які з нею перетиналися як по місцю роботи, так і по місцю проживання. Завдяки такому незаконному доступу до таємних даних колектори і знаходять багатих родичів чи колег-боржників. 20-25 тисяч доларів на місяць коштує дана програма. Продавали це або на той час дійсні співробітники Служби безпеки банків, мікрофінансових компаній, які просто об'єднали цю базу, торгували не. Або колишні високопоставлені люди. Одна лише компанія Віктора збирала близько 3 мільйонів гривень боргів на день. Нерідко із бідолашних жертв вибивали від 20 і до 60 тисяч одних тільки відсотків.
Тож найнахабніші колектори купалися у грошах. Якщо цей відділ, який якраз займався порноколажами, займався погрозами фізичної розправи, то такий відділ, якщо співробітник дуже активний, тому така людина може заробляти до 50-60 тисяч гривень в місяць. Покласти край таким методам має антиколекторський закон. Повноцінно запрацював 2 тижні тому. Ті речі, які, на жаль, були в цьому неврегульованому поки середовищі, а вони, в принципі, повинні припинитися. Перш за все, це, звичайно, терор третіх осіб. Це людей, які не мають відношення до блогу. Відтак, кредиторам родички пані Ірини загрожує штраф у понад 100 тисяч гривень або навіть позбавлення ліцензії. І ми знайдемо їх та доведемо порушення. А досвідчений антиколектор навіть застосує проти них їхні ж методи. Пранк нахабних кредиторів. Дивіться, буде дуже цікаво. А поки перевіримо, як далеко готові зайти колектори у гонитві за заробітком. Окрім кредитних фірм, є ще окремі нібито юридичні контори. І під замовлення беруться вибити борг із будь-кого. Проведемо експеримент. Знайдемо колекторів і впевнимося, чи дотримуються вони нового закону. Знаходимо оголошення в інтернеті. Вигадуємо історію. Мені начебто друг позичив 5 тисяч доларів і не повертає. У розписці пишемо вигадані дані. Цікаво, їх взагалі будуть перевіряти? Чи колектори погодяться за жирний прайс потрусити будь-кого? Зустрічаємося в офісі. Двоє чоловіків вихваляються досвідом і розкривають методи. Треба взяти його за яйця. От як я тебе можу налякати? Що я там тебе відпи***жу? Що я там тобі вухо відіб'ю? Це не налякає, нікого не налякає. А от хату відібрати? От якщо я заблокую твій банківський рахунок, це удар сильніше, ніж якщо я тобі зуб виб'ю чи вухо зламаю. Ні, ну чому? Фізична розправа, візити. Ну вони молоді, 27 років, у них ще страху немає. Ні, ну якщо прийдуть люди. Ну і що? Ну прийдуть люди, поговорять. Він швидко побіжить і хату завтра, післязавтра переоформить на свою жінку. А потім прийде і скаже, блядь, у мене нічого немає. Пропонують підписати договір. Перестрахувалися. Офіційно обіцяють тільки дзвонити боржнику, вручати документи та позиватися до суду. А ось неофіційно прямо обіцяють трусити не по-дитячому. Офіційно обіцяють тільки дзвонити боржнику, вручати документи та позиватися до суду. А ось неофіційно прямо обіцяють трусити не по-дитячому. Дуже ефективні візити, коли приходять о 10-й вечора. Дзвінок і заходять два здорових дядьки із таким виховано загрозливим натяком. Ну і так процес закручується, дзвінки, а якщо якесь нахабство, то починається уже фізично там мілке хуліганство. Ми розклеюємо по всьому під'їзду, розклеюємо таке, типу, увага, в квартирі проживає шахрай, обманює людей, будьте обережні. І на епоксидку, щоб не можна було змити. Це треба викликати фірму, яка буде 2 дні відмивати. Уявляєш, скільки це по грошах? І весь під'їзд такий, ой, це ж там Вася з 3-ї квартири, яка ганьба. Дуже ефективно, ну і дрібне хуліганство. Замки заклеїти, петлі позрізати на дверях. І потроху все більш жорстоко. Потім зустрінуть внизу, на ногу наступлять, за руку сильно візьмуть. Іде фізичний контакт вже. І все, люди здаються. Ну і паралельно арешт квартири. Ось така масова атака йде. Тобто за 3 тисячі гривень завдатку, 30% від боргу і оплату побічних витрат готові влаштувати пекло будь-кому. І найсумніше, якщо на кредитні фірми хоча б теоретично є управа, то ось такі контори взагалі поза законом. Оцим от іншим різним боргам за аліменти, житлово-комунальні, там ще за якісь різні борги, на них ні цей закон не діє, тому що він тільки про споживчі кредити, на них, в принципі, нічого не діє, і там виключно до поліції, яка не дуже хоче ще цим займатися. За кілька днів пані Ірина знову б'є на сполох. Почали відверто погрожувати уже її колегам. Ми тобі розпоримо живіт, ми тебе піймаємо на вулиці, ми тебе обільємо кислотою. Якщо ти не передаш такі-то, такі-то, щоб вона повернула борг, ми будемо вимагати його з тебе. Позвонили моєму батьку, сказали, що вони його викинуть з квартири. Жінка у розпачі. Це погрози фізичної розправи людей, які взагалі не причетні. Я боюся ходити по вулиці, я боюся залишатись десь сама. Я не знаю, я боюся всіх людей взагалі.
Таке неможливо. Я не отримувала жодних кредитів. Я не винна їм гроші. Але я їх цікавлюсь як платіжоспроможна людина. І вони займаються звичайним вимаганням грошей. Колектори представлялися від компанії «Фінансово-кредитний супермаркет». Ідемо розбиратися. Спершу клеють дурня. Мене це не стосується. А потім директор божиться, законів не порушують. У нас немає колекторів. Ми не залучаємо колекторів. У нас є юридична служба, займається тільки претензійно-позовною роботою. Передаємо всі справи у суди. Я ще раз кажу, не знаю, які там у вас номери є. Але ж ось відповідь Нацбанку. Ірина Миколаївна не брала у них грошей. Ви не виступаєте поручителем або контактною особою будь-якого. Так, значить, якщо не виступає поручителем або контактною особою будь-кого, у нас її даних не може бути в інформаційній базі. Але то вони є по факту. Не може бути у нас даних по факту. Директор Оксана Примак переконує, це якісь шахраї хочуть опорочити чесних кредиторів і представляються від їхнього імені. Це частина переписки, де людина, яка сама представила, що це фінансовий супермаркет. Тут зараз трошки погано видно, але це дані, тобто вони надіслали дані із податкової бази людини, де вказана і заробітна плата, де вказані всі дані, це взагалі за суперпропозиція. І до цієї людини звертаються з такими аргументами, мовляв, ми знаємо, що у вас є гроші, і тому ми хочемо, щоб ви заплатили. Це взагалі як можна назвати? Я ще вам пояснюю. Якщо клієнта у нас немає в контактних особах, значить ми телефонні дзвінки. Як ми можемо здійснювати телефонні якісь дзвінки? Людина дзвонить до Ірини Миколаївни і каже, ми з фінансово-кредитного супермаркету, заплатіть цей платіж. Ну так шукайте оцю людину. Добре, пошукаємо. Пані Ірина передала нам ось цей номер, із якого їй погрожували. Віктор телефонує. Алло, Андрій Сергійович? Так. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, в мене до вас таке запитання. Я телефоную з приводу заборгованості. Начебто хочемо таки заплатити борг за родичку. Колектор радісно погоджується і здає себе. Це ви якийсь частний колектор, я так розумію, просто діло передали? Ні, я, моя посада, начальник претензійно-позовного відділу фінансово-кредитного супермаркету. Тож директорка фінансово-кредитного супермаркету прямо збрехала. Це саме її підлеглі тероризували Ірину Миколаївну. Слухайте далі. Мені там почали нормами закону якимись, такі грамотні боржники пішли. Вийшов літом цей законопроект, і всі вважають, що його будуть дотримуватися. Цей законопроект, таке враження, що для кого завгодно був розроблений, але не для моєї спеціальності. Ви чули? Колектор каже, не чекайте, що ми будемо дотримуватися закону. Тепер їм загрожує штраф від Нацбанку у понад 100 тисяч гривень або й позбавлення ліцензії. Якщо вас тероризують за чужий борг, Віктор радить одразу відмовлятися будь-що пояснювати. Краще всього сказати, що ви цю особу не чули, ніколи не знаєте. Якщо колектор буде телефонувати до вас перший, другий, третій раз, і три рази він зафіксує вашу в кредитному ділі, що ви цю особу не знаєте, вам телефонувати більше не буде. А навіть якщо і самі взяли кредит, але уже не в змозі розплатитися, надія все одно є. Ви на всі маніпуляції повинні реагувати дуже спокійно. Якщо колектор зрозуміє, що ви не реагуєте на маніпуляції, він просто перестане вам телефонувати. Це найефективніший метод. А ще зафіксуйте, із якої компанії телефонують. Якщо їх немає у реєстрі колекторів чи кредиторів Нацбанку, одразу шліть їх подалі. Вони взагалі не вправі будь-що вимагати. А як погрожують, то фіксуйте усе і скаржтеся до Нацбанку та поліції.